Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Друзі, вітаю вас. Це спеціальний проєкт Радіо НВ та Національного антикорупційного бюро України. Він має назву «Секрети НАБУ». Ми говоримо кожного тижня про нове розслідування детективів НАБУ. І от сьогодні в нас така дуже яскрава справа. Говорити будемо про такого Вадима Альпєріна. Медіа називають його королем контрабанди. Мало що відомо про його реальні статки. Навіть його біографія дуже закрита. Я, знаєте, коли шукав якісь відомості про нього, то там чомусь тільки відомо, що нібито пан Альпєрін виріс в одеській комуналці, піднявся на торгівлі контрафактним алкоголем, також не можу не підтвердити, не спростувати, торгував навіть зброєю, от була така інформація. Ну і от в фіналі можна сказати, що НАБУ підозрюють його якраз в контрабанді, і от про це ми зараз будемо говорити з детективом НАБУ, який веде цю справу, Олександр Потребчук, з нами. Пане Олександре, вітаю вас. Мої вітання. Тож, давайте так, давайте почнемо з того, а про яку контрабанду ми говоримо. Тобто, це ж, мабуть, як це називається, сіра контрабанда. Поясніть нам. Це так, можна сказати, сіра контрабанда, але я би не називав це контрабандою, оскільки раніше була в Кримінальному кодексі відповідна стаття, яка так і називалася контрабанда, і передбачала саме кримінальну відповідальність за товарну контрабанду. Наразі, десь, здається, з 2011 року кримінальна відповідальність по контрабанді передбачена лише за певний вид речей, які переміщаються через державний кордон України, і товари широкого вжитку не передбачені серед цих предметів, які можуть відповідальність за яку передбачена статтею контрабанда. Натомість переміщення товарів поза митним контролем, з приховуванням від митного контролю та інші такі дії передбачають собою ряд статей в Митному кодексі, які теж містять таку санкцію за такі дії. Однак іноді на митницях впроваджуються великі схеми контроля щодо переміщення товарів із заниженням вартості, наприклад, які спричиняють зменшення відповідних розмірів митних платежів, що в свою чергу може містити в собі діяння, передбачене статтею 212 Кримінального кодексу України, це ухилення від сплати податків. А також у випадку, коли для таких схем корумпуються посадові особи, наприклад, митниці, і вони вчиняють певні дії для сприяння таким схемам, то і їхні дії теж можуть містити в собі склад кримінального правопорушення, передбаченого статтею 364 Кримінального кодексу України, а саме зловживання службовим становищем. Я зрозумів вас. Ну, ми, в принципі, я думаю, що навіть такі, навіть дуже наївні з наших слухачів та глядачів приблизно собі уявляють, що може відбуватися на українській митниці, так, які там можуть працювати схеми. Так от, якщо говорити про пана Альпєріна, Вадима Альпєріна, тут, по-перше, маю нагадати, що президент України Володимир Зеленський у 19-му році його назвав одним з хрещених батьків контрабанди в Україні. Потім указом Володимира Зеленського пана Альпєріна було позбавлено громадянства України. Ну, навіть було повідомлення про те, що зараз от пан Альпєрін судиться за те, щоб повернути собі український паспорт. Як НАБУ за нього взялося? Мається на увазі, з одного боку, нібито це така таємниця Полішинеля, що от ця людина може бути причетна, підозрювана в таких діях. З іншого боку, ну, багато років його не чіпали. З чого почалося розслідування НАБУ? Розслідування почалося із повідомлень в засобах масової інформації, зачасту в інтернеті, десь в серпні 2017 року почали періодично з'являтися публікації щодо можливого існування корупційної схеми в одній з регіональних митниць в Києві щодо товарів, які ввозить група, організована група людей з Одеси, товари, які імпортуються в Україну за кордону, як правило, з Китаю, іноді з Туреччини. І що ці організованої групи застосовується певний алгоритм, який
на сленгі називається схема щодо митного оформлення цих товарів за заниженою вартістю і з відповідним зменшеним розміром сплати обов'язкових платежів, які підлягали б сплаті до державного бюджету України. Як правило, ця схема прив'язувалася до таких рішень суддів Одеського адміністративного суду, які брали, розглядали справи щодо підприємств, зареєстрованих в місті Одеса, справи по спорам із митницею, саме з митними органами. І приймали типові, однакові практично рішення щодо різних підприємств, які поєднувало, які мали в собі певні спільні риси щодо характеру діяльності, місця реєстрації, а також виду товарів та схеми їхнього везення в Україну та митного оформлення в Київській митниці. Такі публікації. Тобто, вибачте, тобто, чи я правильно зрозумів, детективи НАБУ в інтернеті прочитали, що от може бути дотичний до таких речей Вадим Альперін, і тоді вирішили перевірити? Ні, дивіться, ми перевіряли саму інформацію про можливе кримінальне правопорушення. Щодо причетності якихось конкретних осіб до цієї схеми, ми цю інформацію з'ясували вже після того, як перевірили, з ким пов'язані ці юридичні особи, яким чином, де вони здійснюють свою діяльність і які люди їх контролюють. Тобто спершу мова йшла не про людей, а про схему, про корупційне кримінальне правопорушення, яке потенційно могло заподіяти надзвичайно високі збитки державного бюджету. Річ йшла про сотні мільйонів гривень, річ йшла про державний орган, та можливе корупційне кримінальне правопорушення з такими великими збитками. Саме тому НАБУ зацікавилось цією справою. Ага, я зрозумів. Ну, але якщо я правильно розумію, то в принципі справа от про можливу контрабанду, ви по-іншому її називаєте, але все одно, ну так, якщо дуже просто пояснювати нашій аудиторії, то вона почалася вже після того, як пан Альперін нібито намагався дати хабар співробітнику НАБУ, і цей хабар тоді був безпрецедентного розміру, йшлося про 800 тисяч доларів, за це там пана Альперіна затримали, потім випустили під заставу і так далі. Тобто, я знаю, що це не ваша справа, ви не займаєтесь справою цього хабаря, вона окрема. Перевірка почалася вже після того, чи ну, я маю на увазі розслідування, чи до хабаря? До цієї пропозиції неправомірної вигоди розпочалося розслідування тих схем, про які я щойно розповів. Десь в вересні 2017 року ми зареєстрували кримінальне провадження, почали розслідувати ці кримінальні правопорушення. Одним із перших таких важливих рішень в цьому провадженні був арешт грошових коштів, приблизно 400 мільйонів гривень, які були сплачені низкою підприємств, задіяних в злочинній схемі на рахунки Київської митниці, і які планували ці підприємства повернути собі через реалізацію злочинної схеми щодо розмитнення товарів і таким чином спричинити збитки державного бюджету. Ага, ну і тоді, після цього арешту на арешту 450 мільйонів гривень, тоді, як підозрюється, пан Альперін запропонував оці 800 тисяч доларів. Зрозумів, зрозумів. Ну і знову ж про того, для того, щоб було все зрозуміло нашій аудиторії, коли ми говоримо от про те, яким чином за заниженими цінами чи розцінками так розмитнювалися товари, то там, мабуть, все дуже просто. В сенсі, ну, ви, не знаю, привозите якісь там, не знаю, люксові об'єкти, кажете, що це якийсь китайський ширпотреб, ну, і, звичайно, от під таким виглядом завозите це в Україну. Добре. Що я хочу спочатку у вас розпитати про хід розслідування. Якщо я правильно зрозумів, а ви мене зараз поправите, що серед іншого, для того, щоб ну, розібратися в структурі цієї злочинної організації, був задіяний пан Євген Шевченко. Я не вперше вже говорю про нього от, в нашому проєкті. Ми обговорювали його під час того, як нам
один з ваших колег розповідав про справу Миколи Злочевського, там якраз про хабар йшлося. Чи справді пан Шевченко знову, ну не те, що знову, то, мабуть, це до Злочевського було, був задіяний в цій справі? Чи можете ви про це розповісти? Наскільки я пам'ятаю, він сам публічно про це повідомляв, що дійсно він був залучений до викриття пропозиції неправомірної вигоди, про яку ви говорили. Тому, да, такий факт мав місце. Ага, окей. Якщо я правильно розумію, знову ж, то бо тут справа заплутана і дуже багато різних, як це сказати, гравців в цій справі, що такою кульмінацією, так, стала спецоперація НАБУ, і тоді було затримано більше 10 різних осіб, які були дотичні до Київської митниці. Як ви йшли до цієї спецоперації? Розкажіть. Цьому передувало тривале майже дворічне розслідування кримінального правопорушення. Як я вже сказав, десь в вересні 2017 року ми розпочали це розслідування. Через якийсь час, дуже короткий, воно стало публічним, оскільки через арешт коштів і публікацію судових рішень в судовому реєстрі багато засобів масової інформації підхопили цю тему і розповсюджили такі чутливі відомості до судового розслідування. І фактично розслідування було вже через місяць після його початку публічним. Тому збір доказів ускладнився. Тривалий час ми займалися саме збором доказів, які би підтвердили наші припущення щодо існування злочинної схеми та щодо причетності до цієї схеми конкретних осіб, яких необхідно запідозрити у вчиненні кримінального правопорушення. Ми зверталися із запитами про міжнародну правову допомогу до іноземних держав, оскільки у схемі були задіяні іноземні компанії, отримали через проміжок часу десь півроку, 6-8 місяців перші відповіді і побачили прізвища конкретні людей, які стояли за іноземними компаніями, задіяними в протиправні схеми ввезення в Україну товарів за заниженою вартістю. Також ми збирали документи, дуже багато було зібрано документальних доказів цієї схеми, оскільки вона залишає за собою документальний слід. Тобто будь-яке митне оформлення починається з подання митної декларації, це документи, доданих до нього договорів, інвойсів та там цілий пакет документів. І ці документи, на нашу думку, містили неправдиві відомості щодо вартості товарів. Вони занижувались іноді кілька разів, іноді десятки разів. Тому ми також зверталися до іноземних юрисдикцій з запитами, щоб з'ясувати, яка дійсно вартість тих товарів, які поставлялися в Україну. Пане Олександре, я вас переб'ю, вибачте. А от як довести? Ну, якщо, скажімо, там розмитнення якогось контейнеру з, я не знаю, з айфонами, так, воно там відбулося, припустимо, у 17-му році. Вже ці айфони, я не знаю, продали. За документами там були нібито не айфони, там, наприклад, дешеві китайські калькулятори. От як довести, що там тоді були не калькулятори, а от дороговартісні смартфони? А ви говорите про зовсім іншу схему з підміною товару. Там зовсім інша методика розслідування, документування. Чому я говорю саме про цю схему і роботу з документами? Тому що вона залишає дуже багато документальних слідів, і тут підміняється не відомості про товар, а відомості про його вартість. Інакше кажучи, партія товару вартістю 10 мільйонів декларується вартістю 1 мільйон. І відповідно в 10 разів зменшується розмір податків, які необхідно сплатити з партії цього товару. Відомості про товар, на наш погляд, вказувалися достовірні. Тобто у нас є дані про товар, ну, наприклад, взуття, кросівки. Чому вони нас звернули увагу саме такі вид товарів? Тому що ми знаємо його вартість, можемо піти в магазин чи на ринок і купити кросівки. Так от, такі вид товару ввозився нібито по документам вартістю там 50 центів, тобто 15-20 гривень, що вже явно було, не відповідало дійсності. Ну і таких прикладів багато. Так, щось ми не бачили в українських магазинах хороших кросівок по 15-20 гривень. Ну, давайте там, типу, з надбавкою по 100 гривень. Щось такого не було.
Добре, ви вже сказали про те, що ця справа швидко стала публічною. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то в цьому випадку публічність, вона, ну, це було погано для розслідування, бо ми знаємо інші приклади, так, коли, скажімо, певна справа антикорупційного бюро починається з журналістського розслідування, це був не той випадок. Чи можете ви розказати, а що саме було повідомлено? Ну, яким чином ця публічність, так, те, про що писали медіа, заважали, ну, якщо можна говорити про конкретику, заважали вашому розслідуванню? Ну, в першу чергу, про саме розслідування та наші наміри зібрати певні його докази, дізналися фігуранти, особи, які могли бути об'єктом нашого розслідування, об'єктом наших пошукових дій. І вони отримали можливість приховати певні докази від органу досудового розслідування. Це перший такий негативний наслідок, який, на мою думку, спадає після того, як передчасна інформація про кримінальне провадження з'являється в засобах масової інформації. Але одразу можу сказати, що в цьому був і позитивний момент, оскільки ці схеми були одразу припинені. А чи ви розумієте, а як ця інформація потрапила в медіа? Ну от, чи зрозуміла ця схема? Чи, не знаю, хтось зі співробітників силових органів, це злив, так ще можу так це називати, українські медіа? Ні, це абсолютно легальний спосіб було зроблено. Судові рішення в Україні публікуються в єдиному реєстрі судових рішень, в тому числі рішення, які приймаються під час досудового розслідування. І прийнявши рішення про арешт коштів, слідчий суддя це рішення опублікував, практично розповсюдивши на всю державу. А засоби масової інформації, які моніторять судові рішення по справам НАБУ, оперативно відреагували на появу цього рішення в судовому реєстрі, співставили дані, проаналізували, додали від себе трохи інформації, яку вони отримали від свого журналістського розслідування, і так і з'явилися гарні статті, які розкрили суть справи. Зрозумів. Ну, тут ще, звичайно, коли ми говоримо про таку яскраву фігуру, так, про одеського бізнесмена Вадима Альпєріна, якого медіа назвали королем контрабанди, а президент Зеленський одним з хрещених батьків контрабанди в Україні. Ну, звичайно, я думаю, що була прикута велика увага. Знаєте, про що хочу ще запитати? От наші колеги у 2020 році, це «Слідство інфо», вони навіть такий фільм опублікували. І там йшлося, ну, крім того, що певні такі деталі було розслідування НАБУ, але також йшлося про те, що, ну, за інформацією, за даними наших колег-журналістів, пан Альпєрін нібито масово скуповував суддів, прокурорів, таким чином роками уникав відповідальності, нібито ті, хто відкривали проти нього якісь справи, чи якось перешкоджали йому, їм там погрожували кримінальними провадженнями, навіть звільняли. Отака є інформація у наших колег зі слідства інфо. То, а з яким тиском стикнулися ви під час свого розслідування? Я не сказав би, що я відчував якийсь тиск під час розслідування. Були певні активні дії, були дії, які перешкоджали певний час розслідування. Наприклад, здається, квітня 2019 року по вересень 2019 року, це близько 5 місяців, я не міг взагалі здійснювати досудове розслідування в цьому провадженні, оскільки підслідність в ньому змінювалася. Це справу протизаконно віддавали в інші органи, що активно добивалися фігуранти цієї справи від самого початку. А куди хотіли передати? В Генпрокуратуру? Спершу справу передавали в Державне бюро розслідувань. Це була перша спроба, а під час другої спроби в Національну поліцію, в слідство Національної поліції України. Ага, так, я зрозумів. Ну так, Генпрокуратура не займається розслідуваннями, це було тупе моє запитання. Окей, добре. Тобто, ви вже сказали про те, що справа швидко стала публічною, що от ті підозрювані, так, скажімо, на київській митниці одразу намагалися щось приховати. Але як це? Чи це були такі перегони,
хто швидше встигне до фінішу. Чи ви встигнете зібрати всі докази, які вам потрібні для того, щоб передавати їх в суд, чи оці підозрювані встигнуть знищити ці докази? Чи дійсно такі перегони ви спостерігали? Ні, насправді таких перегонів не було. Річ трохи в іншому. Річ в тім, що ми втратили певну можливість отримати докази, документуючі схеми, так би мовити, в онлайні. Тобто проникнути там всередину злочинної організації чи ще будь-яким іншим чином зафіксувати протиправні дії, які відбуваються саме тоді, коли ми їх документуємо. Тобто фактично ми зіштовхнулися з розслідуванням подій, які вже відбулися, і розплутували те, що вже сталося в минулому. Це трохи складніше. Ага, зрозумів. А от якщо говорити про цю спецоперацію, тобто в якийсь момент, коли ви, оцінивши все те, що у вас було, всі ті докази, які ви зібрали, ви вирішили, що це має бути, один день такий дуже напружений, коли ваші співробітники мають прийти до підозрюваних. Чи це так? Так, коли ми зібрали достатньо доказів, щоб повідомити підозрюваним про підозру, ми спланували це таким чином, щоб поєднати ще з низкою слідчих дій, з обшуками в їхніх житлах, за місцем проживання, за місцем роботи, щоб відшукати додаткові докази їхньої вини. І дійсно в певний день ми одночасно провели понад 10 обшуків та вручили повідомлення про підозру 10 особам. 10, так, із яких більшість це були посадові особи митниці. Я думаю, що ви ж були під час підозр, вручення підозр цим працівникам Київської митниці, то що це був за процес? Наскільки здивовані, чи як сприймали вручення цих підозр, саме підозрювані? Як, звичайно, сприймають такі процесуальні дії будь-які люди? Це для них, звичайно, неприємно. Це трохи шокова ситуація і потребує певного часу для того, щоб зібратися і відпрацювати свій захист. Але для цього їм на допомогу досить швидко прийшли адвокати, які надали праву допомогу, привели їх в звичайний стан, і люди нормально себе захищали в подальшому. Ага, а от що з самим паном Альпєріним? Бо з того, що я читав, що саме під час цієї спецоперації він кудись зник, мені взагалі цікаво, що з ним відбувалося весь час, поки йшло розслідування? Його затримували один раз, от за можливий хабар, так? Він вийшов під заставу. Його, здається, затримували вдруге. Чи він сам прийшов до суду от після вашої спецоперації і знову його відпустили під заставу? То що відбувається з підозрюваним весь цей час, поки ви ведете розслідування і потім вручаєте саме підозри? Як я сказав, ми особисто змогли повідомити про підозру 10 особам, а 11-та, це саме керівник злочинної організації, якого ми підозрювали в створенні злочинної організації, керівництві і діяльністю, напередодні цієї процесуальної дії зник з нашого поля зору. Він залишив своє помешкання, верніше, ввечері до нього не повернувся і змінив своє місце перебування таким чином, що ми не змогли його знайти в день, коли планувалося вручення цього повідомлення про підозру. За місцем свого проживання він був відсутній, ми провели обшук в помешканні його за його відсутності, з'ясували певні обставини його зникнення, які дали нам підставу вважати, що він вирішив втекти від органу досудового розслідування, вирішив переховуватися від нас. Чи можете сказати, а що, які обставини ви з'ясували, його попередили? Чи можна про це зараз говорити? Я не можу зі 100% впевненістю говорити про якесь попередження, але дійсно його поведінка дає нам підстави вважати, що він знав про те, що до нього,
що йому мають повідомити про підозру, і вирішив, що для нього більш правильним варіантом дій в цьому випадку буде уникнути цієї процесуальної дії і втекти від органу досудового розслідування. Ну, це трошечки підтверджує ту версію, яку публікували наші колеги, що от він, я цитую, масово скуповував суддів та прокурорів, що от міг отримати будь-яку інформацію щодо себе. Але далі що? Далі він приходить в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Далі відбувався його розшук. Ми зробили практично неможливим втечу цієї людини за кордон. Ми зробили, ну, значно ускладнили будь-які можливості його тривалого переховування від досудового розслідування. І, на мою думку, в нього просто не було іншого виходу, щоб з'явитися, ніж з'явитися добровільно до прокурора. Більш того, я вам скажу, подальше розслідування і зібрані нами докази дають нам впевненість в тому, що така його поведінка не була остаточна. Він насправді не вирішив припинити переховування від органу досудового розслідування. В нього просто не було виходу, він вирішив взяти паузу, отримати більш м'який запобіжний захід, ніж був би у випадку його фізичного затримання під час там якогось переховування, скажімо, в іншому місці. Тобто створити враження того, що він не переховується, хоча це не так. Чи можете розповісти про процес, як от такій впливовій людині, одеському бізнесмену з величезними зв'язками, зробити такі умови, що у нього немає іншого виходу, крім того, щоб прийти до прокурора? Ну, насправді він дуже розумна людина, високоінтелектуальна. І він реально оцінює обстановку і зі свого досить великого досвіду знає наслідки для себе, для інших людей. Я думаю, він прорахував це і відчув неможливість своєї втечі з України саме в той момент. Окей. Що ми знаємо зараз про нього? Що зараз ми знаємо про вашого 11-го, можливо, головного підозрюваного, чи як ви його, як ви вважаєте, який міг створити оцю злочинну організацію? Що з ним зараз? Наразі частина кримінального провадження перебуває на розгляді Вищому антикорупційному суді, де обвинувачується 6 осіб у вчиненні корупційного кримінального правопорушення на митниці зі значними збитками, понад 60 мільйонів гривень. Відбувається суд. Суд триває з минулого року, з серпня місяця. Пан Пірінь не втік, не, я не знаю, не знайшов спосіб переховуватися далі, відвідує засідання. Чи це? Я вам скажу, всі обвинувачені в цьому процесі, наскільки мені відомо, перебувають в Україні. Більш того, обрані їм запобіжні заходи забезпечують наразі їх належну процесуальну поведінку. Те, що вони в Україні, це не їхня добра воля, так би мовити. Це правильно обрані запобіжні заходи свого часу. Ну, я чому запитую? Бо ми, звичайно, розмовляли з вашими колегами, ну і, звичайно, ми чули такі варіанти, коли, на жаль, не змогли наші правоохоронні органи так забезпечити те, щоб підозрювані залишались в Україні, то є от такі випадки. Ну, от з того досвіду розмов ми чули таке неоднократно. Ну, приємно чути, що в цьому випадку не так. Ви сказали про злочинну організацію, от ви підозрюєте цих людей саме у її створенні. Чи можете розказати, як вона працювала? Бо так, якщо дивитися, ну, так дуже примітивно, то як воно виглядає, що є людина, яка завозить певні товари, вона знаходить правильних людей, які готові за, не знаю, гонорари, відсотки, чи я не знаю що, розмитнювати чи там підробляти документи, які потрібно. Нібито все просто. Чи дійсно воно було от таким простим?
Ні, насправді організація мала складну ієрархічну структуру. Більш того, діяла в двох різних місцях, складалася з двох організованих груп. Одна група діяла в місті Одеса, інша в місті Києві. Київська група організована цієї організації складалася зі службових осіб митниці, які використовували свої службові повноваження всупереч інтересам служби, допомагали одеській групі розмитнювати товари за заниженою вартістю. В свою чергу в Одесі група підприємних осіб зорганізувалася, діючи під прикриттям понад двох десятків юридичних осіб, возила в Україну товари за кордоном, створювала документи, які містили неправдиві відомості щодо вартості цих товарів, подавали їх для митного оформлення київській групі, київському осередку злочинної організації, ті відповідним чином здійснювали митне оформлення по заздалегідь спланованим складним алгоритмам, схемним митним оформленням з урахуванням певних особливостей митного законодавства, які передбачені зовсім для інших цілей, але в даному випадку ці особливості були застосовані для заниження розміру митних платежів. Ну, звучить цікаво. Якщо говорити про пана Альпєріна, ми, звичайно, ну, ніяк не можемо не згадати. Я вже пару разів про це казав, про те, що, ну, по-перше, проти нього були введені певні санкції. Це було рішення Ради національної безпеки та оборони. Ну і по-друге, те, що указом від 14 квітня 2021 року його було позбавлено громадянства України за указом президента України. Як ви сприйняли цю новину? Наскільки неочікуваною чи навпаки очікуваною для вас вона була? І, можливо, от ці санкції і позбавлення українського громадянства вашого 11-го, можливо, головного підозрюваного в цій справі, чи воно вплинуло на те, як розвивалися події далі? Ні, на справу це не вплинуло, хоча додало нам трохи роботи, що ми хвилювалися, що людину позбавлено громадянства можуть видворити за межі України. Таким чином це унеможливить розгляд справи проти неї в Україні за її присутності. Тому ми вжили певних заходів, щоб цього не допустити. І таким чином на справу це фактично ніяк не вплинуло. Коли ви кажете, що ви вжили певних заходів, у мене враження, що ви прив'язали до стула пана Альпєріна, і тому він не міг бути видворений з України. Думаю, що це не так, правильно ж? Ні, зовсім не так. Ми просто з'ясували таку можливість гіпотетично з органами, які за це відповідають, і з'ясували, що таких планів вони не мають, і на цьому все і закінчилось. Ви кажете, що от зараз в суді так розглядається справа, де там йдеться про можливе розкрадання приблизно 60 мільйонів гривень, так? Ми розуміємо, що, мабуть, ну, це, м'яко кажучи, не вся сума, яку вдалося провести за допомогою, ну, якби, через посередництво цієї можливої злочинної організації. Чи ви для себе оцінювали, які об'єми могли бути грошей, які могли проходити через цю організацію? Насправді так, це лише вершина, це те, що вдалося документально підтвердити, обґрунтувати доказами станом на момент прийняття відповідних рішень. Скільки взагалі оборот цієї злочинної організації важко уявити, і я навіть не хочу приблизно називати ці суми. Це дійсно сотні мільйонів гривень, можливо, і мільярди гривень. Добре. Ще, знаєте, ну, може, якось наостанок, щоб підсумувати цю тему і, в принципі, розповідь про це розслідування. Я думаю, навіть є такий стереотип, і я думаю, що він правдивий, що якщо говорити про такі тотально корумповані сфери українського життя, то от те, що відбувається на митниці, це, мабуть, топ-3, можливо, топ-2. Можливо, це на першому місці, я не знаю.
Чи таке враження у вас і у ваших колег? Чи можете ви сказати, ну хоча б приблизно, а скільки от справ в розробці щодо таких неправомірних дій на митниці саме зараз, звичайно, не говорячи про якусь конкрету? Боюсь, я не зможу вам сказати навіть їхню кількість. Річ у тім, що справи, якими ми займаємося, вони специфічні, вони стосуються великих схем, великих гравців на цьому, так би мовити, ринку. Тому я не хотів би окреслювати навіть їхню кількість. Такі справи є, ми ними займаємося і сподіваюся, з часом ви про них дізнаєтеся більше. Чи з тим, що от почалося таке розслідування проти пана Альпєріна, важливого одеського бізнесмена, можна так сказати, чи можна стверджувати, що об'єми контрабанди зменшилися? Ну, не контрабанди, а так, об'єми от того, як такі схеми використовують в завезенні товарів до України? Боюся, тут є певне перебільшення ролі однієї особи в цій сфері, в цій, саме в тіньовому обігу товарів, тіньовому ввезенню товарів в Україну, схемному ввезенню товарів в Україну. Насправді, вилучення однієї людини чи одної навіть злочинної організації суттєво на цю сферу не вплинуть. Якщо ви пам'ятаєте ті історії із санкціями, накладеними саме в сфері ввезення на осіб, які ввозили товари в Україну, такими з різними схемами, то там мова йде про десятки людей. І це лише верхівка. Ну, тобто від знешкодження однієї організації нічого суттєво не зміниться. Тобто ви, ну так, спокійно, я не знаю, тут я більше про ваш психологічний стан хочу спитати в цьому плані, спокійно сприймаєте той факт, що, ну якби відрубавши одну голову цієї гідри, ну ви можете побачити на її місці ще декілька. Так, швидше за все так і станеться. Однак разом з цим ми розраховуємо на те, що публічний процес, публічний розгляд справи в суді, також можливе призначення покарання, певним чином зіграють свою профілактичну дію. І люди, які вагаються, яким чином їм займатися цим, не займатися, стануть все-таки на світлий бік або вийдуть з тіні і спробують жити по закону. Ну, я думаю, що ми всі на це сподіваємося, але щось поки що воно не дуже працює. Можливо, маємо говорити все-таки про таку велику реформу всієї цієї сфери, просто для того, щоб у вас просто таких справ не було. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Одне і те саме кажу, що те, що робить Національне антикорупційне бюро України, є надзвичайно важливим для того, щоб була розбудована, реформована наша держава, щоб вона була прозорою, демократичною, зрозумілою і не мала от таких злочинних організацій. Ще раз дякую вам за розмову. Хочу нагадати нашій аудиторії, що це спільний проєкт Радіо НВ та Національного антикорупційного бюро України. Має назву «Секрети НАБУ». Щотижня ми розповідаємо, детективи НАБУ нам розповідають про свої найгучніші розслідування. Ми повернемося за тиждень. Ще раз вам дякую. На все добре. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.